Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень про події його останнього робочого дня. Далі – мої колеги. Батальйон «Вінниця» – поповнення. Готель «Поділля» – державний чи приватний? Втрати на спортивному фронті. Батальйон спеціального призначення «Вінниця» поповнився новобранцями. 29 бійців присягнули на вірність українському народу. Це вже п'ятий взвод добровольців, які проходять посилену підготовку, аби у будь-який час стати на захист країни в зоні бойових дій. Бійці батальйону тренуються на базі Вінницького центру професійної підготовки міліції. На сьогодні набір до формування продовжується. Загалом військову форму наділи 155 чоловіків. Це молоді люди, які мають військову підготовку, тобто пройшли службу у лавах Збройних сил. Ну і максимально ми намагаємося надати їм підготовку на наших полігонах після того, як вони поступили в лави батальйону «Вінниця». Вони проходять і військову підготовку, і тактичну підготовку, певну проходять підготовку юридичну. Проводимо з ними заняття по тактиці проведення тих чи інших заходів, проводимо польові навчання. Приймаєш переселенців – отримай компенсацію. Санаторіям і готелям, які надають прихисток людям з Донбасу та Криму, держава обіцяє відшкодувати витрати. Про це повідомила заступник міністра соціальної політики Наталія Федорович. 45% від загальної суми піде на Львівську область, оскільки там переселенців найбільше – близько 3000 чоловік. Компенсуватимуть 75% витрат на проживання однієї людини на добу, якщо вони не перевищують 200 гривень. Раніше керівництво Львівського облдержадміністрації повідомляло, що збитки готелів, санаторіїв і турбаз Львівської області уже перевищили 30 мільйонів гривень. Скільки грошей планується виділити на компенсації, чиновниця не повідомила. А вихованці вінницьких дитячих садочків зібрали передачі українським військовим. Малеча, якій від 4 до 6 років, писала солдатам листи, власноруч виготовляла обереги, малювала картини. Їхні ж батьки назбирали грошей і купили на схід телевізор. Саме його замовили для бійців представники обласного військомату. Для чого – дізнавайтеся з наступної розповіді. Ласка, ми передаємо, хай нам хлопцям там буде трошечки радісніше, ніж там є на сьогоднішній день. Добре, дякую. Телевізор для бійців Східного фронту купили на прохання обласного військомату. Там вважають, війна війною, а життя триває. Наскільки я знаю, завжди, хоч в польових умовах, хоч таких, створюється народознавча світлиця, де стоять столи, там, де військовослужбовці можуть сісти, написати листа, почитати газети, книжки. От. І також у палаці, так називаємо, народознавчій світлиці, от, завжди стоїть телевізор. Гроші на нього збирали гуртом 6 дитячих садочків міста, що залишили чергувати цього літа. Окрім того, батьки придбали і більш буденні речі. Вв'яжуть з них матеріалів, водички, мило. А для чого? Щоб вони все робили, як треба. Здавали на підтримку вояків добровільно і хто скільки міг. З майже 300 родин, чиї діти залишились у закладах, свій внесок зробили 100. Я пішла на базар з задоволенням, примірно придумала, що я бачила, що інші батьки несуть, там бачу, багато чаю принесли, ще щось. Я вирішила вже сахар купити, носочки. Тетяна, я тебе скупилася, передала в садочок. Я дуже хотіла, щоб їм там було легше. На схід поїдуть і обереги, виготовлені дитячими руками. Бачите, такі ленточки, робили такі точки, ось. Символ миру, голуб, смайлики веселі ось такі, ось чоловічки, які можна буде почепити в палатках, де проживають, або носити з собою, як оберіг. Зробили ось такі значки. А п'ятирічна Мілаша Матвієнко намалювала картину. Тут намалюваний голуб миру, який несе калину, щоб був мир. Але найдорожчим та найзворушливішим дарунком для солдат, напевно, стануть листи дітей. Батьки деяких сьогодні живуть під кулями терористів. Звертається дитина до свого батька.
дорогий таточко, пише тобі синочок, який тебе чекає з нетерпінням, який хоче з тобою ходити на рибалку. І потім переключається доці, яка також пише ці листи. Ви розумієте, коли ці діти звертаються як до свого рідного батька, таке читати просто без сліз неможливо. Днями посилка з дому поїде до адресатів на схід. Доправити її разом з телевізором обіцяють у військкоматі. Олена Гук, Олег Лідвінцев, телеканал «Віта». Це ще не все, про що маємо розповісти. Далі у випуску про таке. Торги зі скандалом. Асфальт зійшов, автівка провалилась. Пластикові пляшці. Друге життя. Рівненський апеляційний господарський суд задовольнив позов Генеральної прокуратури України і повернув у державну власність будівлі та споруди туристичного комплексу «Поділля» площею майже 6 тисяч квадратних метрів. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. Із рішенням суду дирекція туристичного комплексу не погоджується. Кажуть, готель ніколи не належав державі. Подробиці у сюжеті далі. 3 роки дирекція готелю «Поділля» доводить право власності на своє майно. Останній розгляд справи у суді програли, тож комплекс передали в державну власність. За принциповою позицією прокуратури, туристичний комплекс «Поділля» повернено державі. Постановою Рівненського апеляційного господарського суду за державою в особі Фонду державного майна визнано право власності на туристичний комплекс «Поділля». Це грабіж чистої води, переконаний голова правління приватного акціонерного товариства «Вінниця Турист», якому і належав донедавна комплекс «Поділля». Мовляв, він ніколи не був у державній власності. «Поділля» – майно профспілок. Можна порівняти ситуацію, коли ти побудував хату, прожив в ній 40 з лишнім років, а потім приходить дядько і кажуть, це не твоя хата, її треба віддати. За роки судової тяганини юристи профспілок вже доводили свою правоту і в Вінницькому обласному, і в Рівненському господарському апеляційному судах. Але за поданням скарги попереднього заступника Генпрокурора України питання знову переглянули. І цього разу не на користь «Вінниця Турист». Тож тут, припускають, готель хочуть перепродати. В державі немає ні одного готелю, державного готелю. Всі готелі, які вони забирають, вони будуть продавати комусь. І, звісно, дуже багато бажаючих сьогодні отримати ці готелі, тим більше ми знаємо, як їх продавали. Подібні історії вже траплялись в інших областях, говорять в мерії. Підставою для свого рішення суд називає незаконність рішення Вінницької ради, датоване 1998 роком. В той період, ви самі знаєте, що, як кажуть, керував, можна так сказати, сім'я Януковича в державі, яка знала, що у профспілок дуже багато різноманітного майна, в тому числі і нерухомості, і вони відпрацювали механізм того, як це майно забрати у профспілок в подальшим перерозподілу. Це по всій Україні такі ситуації відбулися. На жаль, прокуратура використовувалася саме як інструмент для того, щоб відібрати майно у профспілок і передати, і потім різними механізмами передати вже до лав сім'ї. Влада змінилась, а схеми працюють і досі, зазначають у дирекції «Поділля». Тепер готують касаційну скаргу та 50 тисяч гривень, аби Вищий господарський суд її розглянув. У разі програшу готові звертатись і до міжнародних інстанцій. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». А більш детально про ситуацію, що складається навколо готелю «Поділля», Лариса Бондар розповість у неділю в підсумковій програмі «Постфактум». Люстраційний комітет – це не НКВС, і створений він не для розправи над політичними опонентами. Про це у Вінниці заявив ідейник кампанії з очищення влади в Україні Єгор Соболєв. Запросили його місцеві громадські діячі, діставався міста київський гість звичайною маршруткою, тож запізнився на 1,5 години. У спілкуванні з вінницькими активістами Соболєв зауважив, основна увага комітету зосереджена на оновленні кадрів міліції, СБУ, Генеральної прокуратури, адже, за його словами, там найбільше корупції. Люстрація ж є тим механізмом, що вирішить проблему громадської безпеки. Це особливо актуально в умовах військових дій на сході України. Соболєв закликає людей бути активними та підтримує ідею призначення чиновників за результатами відкритих конкурсів. Щоправда, люстрацію лікарів, як це було на Вінниччині, не схвалює. Хороша ідея, що посадовців треба підбирати через відкриті конкурси, і ми скрізь це рекомендуємо. Єдине, що
Я не впевнений, що люстрація має стосуватися лікарів, вчителів, журналістів, будь-кого за межами державної служби і правоохоронних органів суддами. Все-таки треба сконцентруватися на державі, очистити її, а суспільні професії, вони мають регулювати свої проблеми самі, розробляти етичні норми, надавати ліцензії, відкликати самостійно. Ну, все-таки люстрація не має перетворитися на полювання за відьмами. Наразі комітет розробив законопроект про люстрацію. Соболєв та його колеги розраховують на підтримку президента, аби той представив документ парламенту. Громадський діяч впевнений, закон буде прийнятий. В іншому випадку це стане фатальною помилкою влади. Продовжуємо випуск. Електронні торги в Україні проводяться з 1 червня. Стара система продажу арештованого майна відходить в історію. Торгуючі організації на прилюдних аукціонах допродують останні лоти, однак без ексцесів не обходиться і досі. Як торгували нерухомістю в центрі Вінниці, знає Тетяна Орлова. Скандал розгорівся через продар з молотка чотирикімнатної квартири. Частини приватного будинку в центрі міста, стареньку споруду, виставили на аукціон арештованого майна. Змагались гаманцями на ньому четверо покупців. Вінничанин Сергій хотів бути п'ятим, але до торгів його не допустили, хоча й дали реквізити для сплати внеску. Звернувся 27 червня, відправив рекомендованим листом до них заяву і копію платіжки. 1 червня вони отримали мій лист, є підтвердження. Витяг з сайту «Укрпошти», що вони отримали. Мене не реєструють. За участь у торгах Сергій заплатив трохи більше 9 тисяч гривень. В компанії, що реалізує арештоване майно, кажуть, все вірно, але чоловік не розібрався, на яких умовах відбуваються торги саме цією нерухомістю. Тому і прогавив термін реєстрації. Особа вважала, що дане майно реалізовується згідно закону про іпотеку. Згідно закону про іпотеку реєстрація закінчується за одну годину до самих торгів. Ну, дане майно не реалізовується як предмет іпотеки. В даному випадку стягнення йде на кошти, а не на предмет іпотеки. Відповідно, воно реалізовувалося як загально арештоване нерухоме майно. Аби не потрапити в подібну халепу, охочим взяти участь у торгах аукціонери радять уважно вивчати умови їх проведення. Сергієві ж сплачений внесок обіцяють повернути. Достатньо прийти написати заяву, в триденний термін йому повертаються кошти на вказаний ним рахунок. Торгуюче підприємство допродує залишки арештованого майна, адже прилюдні торги уже замінили електронними. Коли їх презентували в Мін'юсті, обіцяли, система буде максимально прозорою і зрозумілою для учасників. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Вантажівка пішла під асфальт в центрі Вінниці. На вулиці Пушкіна дорожнє покриття провалилось просто під колесами ЗІЛу. Автівка, навантажена щебенем, похилилася на бік. Як припускають очевидці, асфальт підмило водою. На місце, де це сталося, приїхали працівники водоканалу. Ймовірно, в провалі застрягла саме їхня службова машина. Але жодного слова коментарів ані від шляховиків, ані працівників водоканалу дочекатися не вдалось. Лише підслухати, що витягувати вантажівку вони збираються власними силами. А в підлітковому клубі «Універ» закликають вінничан боротися із забрудненням навколишнього середовища. Почали з найменших. Сьогодні у сквері Кузицького вчили малечу давати пластиковій пляшці друге життя. Адже саме вона – лідер серед захаращувачів природи. Термін її розпаду – майже 300 років, а використання – 10-15 хвилин. Діти старанно перетворювали домашній непотріб у речі, які знадобляться в господарстві. Майстер-класи «Друге життя пластикових пляшок» планують проводити систематично. І не лише для найменших, а й для дорослих. Екологічне виховання підростаючого покоління, напевно, сьогодні це одне з найголовніших напрямків роботи з нашими дітьми. Бо іний раз, їдучи і бачиш на узбіччі гори мусора, просто шкода стає, що люди ось так недбало відносяться до природи. Раніше я їх просто викидав у смітник, тому що вони були мені не потрібні. А зараз я роблю метелика, і з звичайної бутилки можна дати їй друге життя, і буде красива штукенція якась.
Україна втратила одну з найтитулованіших спортсменок. Вінничанка Інна Осипенко-Радомська відмовилася виступати за олімпійську збірну країни. Відтепер золота чемпіонка Пекіна, двократна срібна призерка Лондона та бронзова Афін виступатиме за Азербайджан. Причина зміни спортивного громадянства – фінансова. За словами Осипенко-Радомської, тренуватися за власний рахунок та слухати обіцянки вже не сила. На Олімпіаді Ріо-де-Жанейро шестикратна призерка чемпіонатів світу вже представлятиме Азербайджан. З новинами все. Інформаційну естафету новин я передаю своїй колезі Ользі Сольвар. Наступного тижня вона працюватиме в студії. Я нагадаю, що наші новини доступні в інтернеті. Адреса зараз на екрані. Ну, я кажу вам до побачення і бажаю гарних та плідних вихідних. Не забудьте про прогноз погоди. Він далі. Бережіть себе. У суботу, 5 липня, у Вінниці мінливо хмарно без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 11-16 градусів тепла, в день плюс 23, плюс 28.